2 квітня – Всесвітній день поширення інформації про проблеми аутизму. Лише кілька років тому в Україні законодавчо відділили цей день від шизофренії. Батьки дітей Дощу вважають це важливим кроком у боротьбі за їх права, адже знижуються шанси відмови від них. Перше, що треба – перестати шукати винних, перестати шукати, що сталося, ти винуватий, ти винувата, ти така, це воно нічого не дасть, треба кооперуватися практично всій сім'ї, всім рідним, бо пара батьків сама не витримає таку дитину, це доволі важко. Крім того, завдяки нововведенням малеча тепер не обмежена у отриманні освіти у загальних закладах, адже вже в 5 класі дитина не відчуває дискомфорту серед однолітків, хоча вони звільнені від військової служби. При аутизмі дитина не відстає в розумовому чи фізичному розвитку, просто занурюється в себе, живуть у своєму створеному власною уявою світі. Їм не цікаві ігри з однолітками, вони важко адаптуються у соціумі. Аутизм останнім часом став більше поширеним. Причин лікарі не можуть пояснити. У Сполучених Штатах Америки виявляють одну дитину з аутизмом на 55 діток. В Україні ця цифра приблизно 1 на 68. Щодо допомоги від держави, ну казати, що у нас не робиться нічого, я не можу. По-перше, ми зараз проходимо за державний кошт курс реабілітації. Він триває 4 тижні. Також батьки дітей з аутизмом отримують приблизно 1500 гривень матеріальної допомоги щомісяця та мають право безплатного проїзду в громадському транспорті. У Луцькому будинку «Маляти» також діє центр ранньої соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Тут діють курси різних методик відновлювання, роблять масаж, з дітьми працюють педагоги.